Ужгород – романтичні історії. Один з 10 туристичних маршрутів, які будуть представлені в новому проєкті громадської організації «Щасливі діти» – унікальні туристичні маршрути «Пізнай Ужгород» в інтерактивних листівках з аудіогідами. Це 9 логічно послідовних локацій у центральній частині міста. Романтичне місто, воно дійсно таке, на щастя. У нас теж проживали прекрасні люди, і кожен мав свою романтичну історію у житті. І дуже хочеться цим поділитися із відвідувачами і показати, що не лише така суха історія може бути на екскурсії висвітлена, а якісь такі цікаві, десь навіть інтимні моменти. Починається з лівого берегу, з площі імені Шандора Петефі. У поета прекрасна історія, прекрасна любовна лірика. Закінчиться мій туристичний маршрут там, де закінчуються всі романтичні історії в ЗАГСі. Ужгород через призму митців, які проживали чи якимось чином причетні до історії Ужгорода, можна буде побачити в другому маршруті, розробленому екскурсоводкою Юліаною Малик. В Ужгороді діють прекрасні музеї, присвячені художникам, де представлені їх картини, прекрасні зібрання. І дуже шкода, що в класичних оглядових екскурсіях вони часто оминаються увагою. І моя мета у цьому проєкті, в цьому маршруті – це виправити. Щоб люди туди ходили, насолоджувалися і знали про таких людей. Ужгород – доби Чехословацької республіки. Ще один новий маршрут – історичним кварталом Галагов, забудованим саме у цей період історії краю. Ужгород і Закарпаття входили до складу Чехословацької республіки в 1919-1939 роках. Ми будемо говорити про історію, про культуру, про архітектуру, ну все те, що пов'язане саме з цим періодом в історії нашого міста. В основному він буде торкатися тих місць, які пов'язані з історією, це будівлі, які були побудовані в той час. І в основному це історичний центр Ужгороду. Загалом 8 закарпатських екскурсоводів розроблять 10 авторських туристичних маршрутів Ужгородом. Далі працюватиме потужна творча команда фахівців. Художник-ілюстратор Олена Бугрінкова створить для кожного його маршруту листівку з гарною промальовкою кожної локації. І на звороті листівки буде коротка інформація про кожен маршрут. Крім того, будуть заплановано цікаві завдання і запитання для власне людей, які будуть проходити ці маршрути. І відповідно на кожній листівочці буде QR-код з посиланням на аудіогід. Сувенірний набір з 10 листівок видадуть українською та англійською мовами до Дня Ужгорода у вересні цього року. За вказаними на них маршрутами можна прогулятися самостійно, прослухавши запис за посиланням, або зв'язатися з гідом, який проведе екскурсію. Проєкт унікальний завдяки інноваційному підходу, його діджиталізації та інтерактивній промоції міста. Мета проєкту – це заохотити ужгородців і гостей міста до пізнання міста, так, до пізнання його родзинок і, зрештою, теж для популяризації Ужгорода як туристичного міста, тому що досить мало є сувенірів таких змістовних про місто. І ще однією такою родзинкою проєкту буде по одному із маршрутів, буде локація поштамп і буде завдання «Зайди і відправ листівку другу», ну, щоб він приїхав пізнавати Ужгород разом з нами. Проєкт є логічним продовженням минулорічного «Пізнай Ужгород» з квест-екскурсіями для дітей. Реалізовується за фінансової підтримки Українського культурного фонду. Організатори кажуть, мають наполеонівські плани щодо його розвитку. Унікальні туристичні маршрути хочуть розробити для кожного міста краю, аби створити бренд «Пізнай Закарпаття». Наступний населений пункт після Ужгорода, за який візьмуться фахівці – це Мукачево.